ліс під Северодонецьком. Ось тут залишки командира російської роти, 6-та рота 57-ї мотострілецької бригади ЗСРФ. Був знищений тут, у ближньому бою українськими воїнами. Зброю його забрали. Да, це передова. Здесь 2 апреля было уничтожено подразделение из состава 6-й роты 57-й мотострелковой бригады ВСРФ, Восточный военный округ. Он приехал сюда с Дальнего Востока. Тело обгорело уже в результате последующего обстрела российской артиллерии этого района. Но здесь вот эта рота в основном по лесам вот тут вокруг и лежит. А это ее командир. Почему командир, знаем, потому что сняли часть личных документов, связь, оружие, конечно, его трофейний АК-12. Ось ми бачимо той самий автомат, який був взятий з тіла знищеного українськими воїнами командира 6-ї мотострілецької роти 57-ї бригади з СРФ, Східний військовий округ, знищений в бою 2 квітня під Лисичанськом. Тепер цей автомат знаходиться на озброєнні українських воїнів. Ну, така невеличка тюнінгована версія АК-12. Да, ну ми бачимо тут маленькі такі деталі, відмінності. В принципі, більш компактний, легкий і регульований. Ну, так, як є, так і був автомат. Копія з німецької штурмової гвинтівки, але вже 21 століття. В этом районе идут контактные бои, стрелковые. Конкретно это подразделение было уничтожено в стрелковом бою нашими бойцами. Вот. Враг не прошел наш рубеж обороны. Мы сохраняем. Вооруженные силы Украины продолжают выполнять боевые задачи, удерживают свои позиции. Ну, вот так вот. А вот что ждет российскую армию. За телами никто не приходит, не обращается вообще о выдаче тел. То есть российское командование проявляет, как обычно, абсолютное пренебрежение своими солдатами, трупами, просто наплевать. Вот. Поэтому вот тут сгоревший лес, здесь еще просто опасно прикапывать. Вот. Поэтому вот так. Вот. К сожалению, без обмена телами, вот так вот все и будет происходить и дальше. Россияне бросают своих, и наплевать Путину вообще на трупы, на смерти. Вот так это происходит. Я хочу добавить еще раз, вот, для всех россиян, смотрите, полное пренебрежение жизнями, трупами, все бросают, бегут, никакого желания хоронить своих, забирать тела у российского командования нет. Бросили пехоту в атаку, наши воины дали отпор, перебили эту роту вместе с ее командиром. Ну вот, теперь они вообще никому не нужны. Расходный материал российской агрессии. Вот, поэтому это Северодонецк. Это всегда была Украина, это будет Украина. А все россияне будут здесь, все российские агрессоры, оккупанты, все они здесь будут уничтожены. Вот так, как перебили 6-ю роту 57-й мотострелковой бригады. Восточный военный округ. Пожалуйста, спросите, куда она делась? Кажется, Хабаровский край. Пожалуйста, пересмотрите, где они все, что с ними сталось. А они вот здесь, под Северодонецком, вместе со своим командиром. Оружие уже забрали. Этим оружием будут бить других російських окупантів. Український воїн, учасник бою 2 квітня під Северодонецьком. Розкажіть, будь ласка, за яких обставин був знищений командир 6-ї мотострілецької роти 57-ї бригади ЗСРФ під Северодонецьком? Коли це трапилось, при яких обставинах? Ну що ж, якщо коротко, ми спочатку почули в переговорах по основному каналам нашої рації про те, що один з постів нашої лінії оборони прийняв бій.
Далі, через приблизно 10 хвилин, нашій резервній групі поступив сигнал на виїзд, оскільки у поста закінчувалися боєприпаси, і нам було необхідно швидко прибути їм на допомогу. Через 5 хвилин група вибула з місця дислокації до місця бою. На жаль, ми трохи затрималися через те, що транспорт застряг у піску, тож ми добиралися до місця бою пішим ходом. По прибуттю на місце вступили в взаємодію з підрозділом, який вів бій, передали їм боєприпаси. Далі висунулися на фланг підрозділу і заглибилися в сіру зону. Вдалося перехопити супротивника, скажімо так, швидким ударом з флангу. З нами, з моєю групою співпрацювали спеціалісти з снайперів. Наймовірніше, командир підрозділу супротивника був знищений снайпером. Далі наш кулеметник завдав серйозного вогневого ураження живій силі супротивника. Вони почали відступати. Ми підтягнулися до місця бою, ідентифікували загиблих та повернулися на лінію оборони. Все так просто сказано. Ну, велика, ми розуміємо, робота за цим стоїть, підготовка. Скажіть, будь ласка, якими силами противник атакував от у лісі? Які це були групи? Одна група чи кілька груп? Який чисельний склад? Так, судячи з того, що ми чули по радіопереговорам, противник діяв двома групами. Перша група, отримавши відсіч від посту лінії оборони, почала відходити. Після цього друга група противника підійшла з півночі до посту оборони і нанесла їм вогневе ураження з гранатометів. Почалася пожежа. На жаль, пост втратив можливість точно ідентифікувати кількість цілей. За нашими підрахунками, було виявлено 9 осіб супротивника, з них 5 загинули. Також пост за зброєю та частинами амуніції, які були залишені відступаючим противником, ми можемо стверджувати, що їх кількість не перевищувала посиленого відділення, тобто 15 осіб. Угу. А в тому районі неподалік була знищена ще 2 групи так званих мобілізованих, тобто ЛДНР. Тобто на цей пост бій, про який ви розповідаєте, наступали підрозділи регулярної російської армії, тобто ця група. Так? Ви документи якісь забрали у цих росіян? На жаль, вони були досить професіональні, щоб не носити з собою документи. Але і ви їх ідентифікували як підрозділ 57-ї бригади російської? За допомогою їх озброєння, нумерації озброєння, специфічних приладів, якими вони користувалися. На жаль, не можу сказати точніше. Угу. Також вдалося в деякі особи носили на собі шеврони з званням, тому вдалося ідентифікувати точне звання. Також щодо мобілізованих, які наступали декількома тижнями раніше, екіпірування групи, з якою ми прийняли бій 2 квітня, було значно краще, ближче вже до нашого сторіччя. Угу. А скільки було, тобто це вже не перший контактний бій в цій лісосмузі, да, у вас? Так. Угу. Раніше вони спочатку послали оцю мобілізовану піхоту. Так. Як вони були одягнені, яка в них була екіпіровка? Спорядження мобілізованих досить, я би сказав, погане. Вони мають російський однострій, але були озброєні, скажімо так, ми знайшли гвинтівку Мосіна, гвинтівку Драгунова, також декілька автоматів. Не в найкращому стані. Деякі були сильно заіржавілі, деякі взагалі не робочі. Жодної броні, жодної натільної броні, з шоломів вони використовували СШ-42, тобто часів Другої світової каски. Угу. І скажіть, будь ласка, а стосовно росіян, чим вони були озброєні, які трофеї вам вдалося захопити в цьому бою 2 квітня з російським посиленим відділенням? Так.
В другому бою нам вдалося захопити АК-12 15-го року, його модифікацію. Також вдалося захопити декілька автоматів системи Калашникова з підствольними гранатометами, гранатомет РПГ-7. Також були знайдені досить велика кількість стрічок з кулемета Калашникова. На жаль, кулеметник зміг уйти. Ясно. Ну, яка витрата боєприпасів у вас була в цьому бою з піхотою противника, де ви знищили 5 і інших змусили втекти? Ну, на щастя, моя група досить добре підготовлена. Ми треновані виконувати подібні задачі, тому розхід боєприпасів не перевищив 25% носимого боєзапасу. Тобто це в патронах скільки набоїв? Один магазин для автомату, кулеметник приблизно 75, снайпера і марксмени витратили до 20. Да, високий рівень підготовки, ясно. Дякую. Скільки сам бій тривав? Перепрошую? Сам бій, скільки тривав вогневий контакт? Якщо з моменту нашого в нього вступлення, то це приблизно півгодини, можливо менше, можливо 25 хвилин. Якщо з самого початку, тобто з того моменту, як пост оборони прийняв бій, то до години. Які втрати з нашої української З сторони? нашої сторони втрат немає. Дякую вам.